Михайло, желаю вам, чтобы вы нашли у всьому світі добру жену. Бо так важно, щоб сімейна любов потім іще зіграла на будущу таку поетичну сторінку, віддільно вже, бо вже чоловік почне писати вже із контакту з жоною. Напоминаємо, що тот Сократ чому казали йому, дуже тя зла жона. Прожени її та і все. А він як казав, зла жона зробила мене філософом. А може бути, деколи і строга жона, деколи би і зробила нові вірші. Бажаю вам, як то буде, най Бог поможе, бо дуже важливо, у русинів не було більшої задачі хлопцеві, як це добре женити. Бо коли знайти добру дівчину, то який би мільярд заробив. Ще є що то файно є, збирав фольклор, та там має головна філософія, Сократ наша отцула від філософії русинського фольклору. Там є на кожну тематику. І за все, що ви мені говорите. Є така співанка. Взяв би тя біла дівку собі за газдиню, то бич мене зробила з хижі пустиню. І все так, бо яку жмеш, так те буде, як у хижі. Перефраз Соломона. Мудра жона – вінець, а зла – конець. Так що, Михайле, перед тим, як женитися, треба добре придивитися на ту дівчину. Це буде в неї добра душа, серце, бо сімейна любов у русина була на першому місці. Які ще маєте плани на майбутнє? Так, по творчеству, ясно, що в животі, то ясно. Робити, заробляти, жити, та яка ще. А по творчеству, тепер, коли взялимося писати прозу, таке пишу, діточі спомини. То так вийде така книжка у прозі. Діточі спомини, там я пишу, споминав, що давно, які були в мене случаї. Там є, написав, як давно ми баба пекла бурі на шпурі, по крумплі, як як ходили ми з дідом на уріх. Кожен случай, що ми файно затямив, я то файно пишу у прозі. І то пак подав, там є у мене, як рущери ми давно струча, рущами, жонося зайшли там, та руща приказу, як давно у бабами зайдуться і ці мурашки, та посідають, начуть говорити. Там, вже ми казав за сінокоси, як у ранку ходили, а як розрішіно. Усі тут і случаї, розкази, що затямив, я то все померов, що записував, а далі дасть Бог, то додам у книжку, обов'язково і в електронному форматі, і так, бо вже треба пристосувати до глобалізації, бо кожен міг то прочитати. Так ще старав, бо чи не хто хоче, бо кожен міг прочитати то. Не треба мінити за то. Треба пам'ятати, что наши русинские слова многие похожи на словацкие, российские, украинские, но смысл их другой. Например, вот есть слово, что бабка моя или жена, или русны приказывают между собой. Так слово «приказувати» означає или на українському, или по-русски, то это заставити робити. По-русинськи приказувати – вести діалог. Файно, красно, задушевно говорити. Не просто. Задушевно говорити. Каже, ми собі дві поприказували мало. І ясно, що хто читає нашу поезію русинську, не русини етнічні, а другі можуть мати деколи незрозуміло, про що річ іде. Впрочем, я пам'ятаю, як українські журналісти брали інтерв'ю наших діточок у школі, та що діти наші казали їм, прийшлося тим журналістам переводити на українську мову. Бо діти наші, чудес чудес, владіють русинським язиком. Що касається граматики русинського язика, ми у 2002 році совершили кодифікацію, то була акція обща при участі западних наших європейських русинов, і ми іздали академічне іздання русинської граматики. Коли вже маємо то, що іздались ми, то ліпше то перешліфувати. Очищати, що лишньо є, казати, це вже не приймається, але щоб принципіально кожен раз починати писати граматику, нас би засміяли наші предки.
тому що наші предки писали так, як воно звучало від серця, не обладає церковно-слав'янським язиком, а це матриця русинського язика, держалися, позирали, як по церковному. І я вам желаю, Михайле, також, якщо можна в церкві навчитися читати апостола по церковному, бо ми замітили, що хто із русинов читає апостола, дуже допомагає у творчості.